Один український військовий загинув, дев'ять зазнали поранень за минулу добу в результаті бойових дій на Донбасі. Ще двоє бійців отримали контузію. Повідомляють в адміністрації президента. Проросійські бойовики застосували міномети і артилерію. За підрахунками генштабу окупанти випустили майже 700 мін і 250 артилерійських снарядів у бік сил том. Найактивніше російські найманці використовували зброю на Донецькому напрямку. Найбільше бойовики обстрілювали українські позиції в районі Світлодарська, Авдіївської промзони і Донецького аеропорту. На Луганському напрямку гарячими точками залишаються район Попасної, Золоте, Кримське, жовте і станиця Луганська. На Маріупольському бойовики 20 разів обстріляли позиції села. То один раз при цьому вони застосували град.